Погода в Україні у грудні і на Новий рік 2024 року знову здивує. Як прогнозують синоптики, грудень буде м'яким і теплим. Завідуюча відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту Вазіра Мартазінова зазначила, що в останні роки зими в Україні йдуть одна за одною. Вони неймовірно схожі. Так, погода в грудні, як і в листопаді, практично не буде відрізнятися від тієї, яка була в минулому році. Опадів буде мало, причому через переважно плюсові температури це в основному буде сніг з дощем або мокрий сніг. В середині грудня можливе різке похолодання з морозами до мінус 15 градусів. Проте воно триватиме всього кілька днів. Далі знову піде потепління. Пообіцяла вона, погода на Новий рік знову не порадує українців снігопадами. Враховуючи попередній рік, йде така ж аналогія, зауважила метеоролог. За її прогнозами, слід очікувати невеликий плюс в денні години і нуль або невеликий мінус в нічні. Опади, якщо і будуть, то незначні, і у вигляді мокрого снігу. Також метеоролог розповіла, що січень буде малосніжним і практично без опадів. Морозних днів буде мало. У січні в окремі холодні дні температура повітря може опускатися не нижче, ніж до рівня мінус 7-мінус 10 градусів, сказала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.